Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. В сьогоднішньому відео мова піде про закон Lex Ukraine 4. Це закон, який є прийнятий в Чехії для біженців, і в ньому піде мова про продовження тимчасового захисту в Чехії. Як уже вам всім, мабуть, відомо, 30 листопада уряд Чехії ухвалив зміни до законів Lex Ukraine, зокрема, повідомили, як продовжити тимчасовий захист в Чехії та про інші зміни, які вплинуть на перебування українських біженців. Далі комплекс законів Lex Ukraine 4 повинні схвалити парламент і сенат Чехії та підписати президент Мілош Земан. Як буде виглядати процедура продовження тимчасового захисту, зараз я вам розповім. Якщо хто не в курсі, то тимчасовий захист в Чехії та й всьому Євросоюзі продовжили до 31 березня 2024 року. І, зокрема, у Чехії процедура продовження тимчасового захисту передбачає вклеювання візи, що вимагає особистої присутності та загалом буде розділена на кілька етапів. Перше. Спочатку потрібно зареєструватися онлайн на сайті МВС Чехії до 31 березня 2023 року. Це важливо. Друге. Після реєстрації ви отримаєте підтвердження на електронну адресу, яку надали під час реєстрації. У листі буде вказано дату та місце міграційне відділення МВС Чехії для вклеєння візи тимчасового захисту. Третє. Потрібно відвідати міграційне відділення у зазначений термін, але найпізніше до 30 вересня 2023 року. Четверте, якщо біженці не зареєструються або не з'являться на призначену дату вклеювання візи, то термін дії їхнього тимчасового захисту автоматично припиняється. І п'ятий пункт, досить важливий, якщо людина не зможе продовжити собі візу тимчасового захисту, то ця людина може отримати нову візу тимчасового захисту без жодних штрафів. Ще досить важлива інформація, яку зазначає Міністерство внутрішніх справ Чехії. З огляду на воєнні дії в Україні та настання зими, можлива ще одна хвиля міграції в Чехію. Це може перевантажити МВС та поліцію Чеської Республіки. Так, Lex Ukraine 4 передбачає можливість того, що уряд зрештою може вирішити, що продовження тимчасового захисту буде складатися лише з онлайн-реєстрації. Тож, який варіант конкретно буде працювати, дізнаємося трошки пізніше. Але я думаю, що перший цей варіант, який я вам зараз назвав, він буде дієвим. Також уряд Чехії доручив Міністерству праці та соціальних справ Чеської Республіки провести ревізію всіх посібників для українських біженців та до 15 січня розробити нову систему виплат, яка почне діяти з 1 квітня 2023 року. З цієї дати допомоги біженцям, зокрема фінансово, виплачуватимуться за новими правилами. Ми переходимо до наступного питання. Коли ж з'явиться сайт для реєстрації на продовження тимчасового захисту в Чехії? Відповідь у Міністерства внутрішніх справ на це питання така. Сайт для реєстрації на продовження візи тимчасового захисту буде запущено на початку 2023 року, а період реєстрації буде тривати з січня до березня 2023 року. Тобто в цей період, хто зараз в Чехії має тимчасовий захист, вам потрібно буде зареєструватися з 1 січня до кінця березня 2023 року. Упродовж проведення реєстрації потрібно вказати реєстровану адресу місця проживання в Чехії, а також адресу і назву школи, в якій ваша дитина зареєстрована. Так ви зарезервуєте термін відвідування в Департаменті у справах іноземців та міграційної політики МВС Чехії, чеською скорочено ОАМП. І коли ви зареєструєтесь, ваш статус тимчасового захисту буде продовжено до 30 вересня 2023 року, для того, щоб ви мали достатньо часу для відвідання відділення особисто та відповідно надання необхідних документів для продовження візи. А які документи потрібно для продовження тимчасового захисту, зараз я вам розкажу. Коли вже ви прийдете в призначений для вас термін, для того, щоб вклеїти візу в ваш закордонний паспорт, то вам потрібно буде пред'явити документ про підтвердження проживання в Чехії. Такий документ не потрібно надавати у двох випадках. Перше, якщо житло було надано кризовим або місцевими органами і людина досі там проживає. Другий, якщо людина звернулася за тимчасовим захистом після 27 червня 2022 року і зазначене місце проживання збігається з місцем проживання, вказаним у реєстрації. Якщо ви проживаєте у родичів, друзів або вас прийняла чеська сім'я, то вам потрібно надати заповнений формуляр підтвердження про забезпечення житла. Це потверджені у заїщенні обетуванні. Його можна завантажити на сторінці Міністерства внутрішніх справ Чехії. Таке підтвердження заповнює частково власник житла, частково людина, яку приютили. Там не вказано ні умови оренди, ні платня, ні інші деталі. У випадку, якщо ви самостійно орендуєте квартиру чи будинок у Чехії, то вам потрібно надати договір про оренду. Необхідно завірити копію цього документа в Чехпойнт на пошті,
а оригінал взяти з собою, адже зазвичай працівник департаменту в справах іноземців та міграційної політики МВС Чехії забирає цей договір. Також важливо, щоб договір підписав саме власник нерухомості. Загалом договір оренди повинен бути письмовим і має містити основні вимоги: імена договірних сторін, особисті паспортні дані, номери вісти дозволів на проживання, точна адреса квартири або будинку, описання інвентаря, сфера використання, величина та спосіб розрахунку орендної плати. Так що, друзі, ось такі зміни у новому законі Lex Україна 4. Сподіваюся, цей випуск був для вас корисний. Не забудьте підтримати його своїми вподобайками. Також маю до вас питання. В кінці грудня плануємо провести прямий ефір з нашими підписниками, з нашими глядачами. Якщо вам цікаво, то ставте плюс або ставте так, хочете чи не хочете цей прямий ефір. А далі вже напишемо, коли цей ефір буде відбуватися. Я думаю, наприкінці грудня буде саме вчасно. Тож ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока.